Ситуація із вивозом сміття по місту суттєво відрізняється. Подекуди навіть на сусідніх вулицях може бути геть інша картина. Найбільше відходів у Сихівському та Франківському районах, а найчастіше – у Галицькому. Ну, вже до тижня часу так лежить. Такий сморід, що нереально пройти. Ну, люди тут вже трошки порозкидували, машини порозвозили. Ну, не дуже приємно, якщо чесно. Регулярно. Я живу на Науковій, там вище. У нас нема таких, щоб там було засмічено. Сміття із міста вивозять 5 перевізників. 3 із них працюють із перебоями. Втім, коментувати ситуацію не захотіли. Кажуть, не забирають відходи, бо викидати їх нікуди. Ще 2 компанії, одна комунальна і одна приватна, випорожнюють баки відносно стабільно. На сьогодні ми вийшли вже на режим звикли, який ми звикли бачити, як працює АВЕ. Вивіз щоденно, регулярно, з дотриманням всіх графіків. У нас були затримки, у нас була суттєва затримка по роботі в понеділок, оскільки ми не мали куди вивозити на понеділок. Вивозять відходи за сотні кілометрів, куди саме не розповідають, бо із комунальної проблеми львівське сміття вже давно перейшло у площину політичних маніпуляцій. Влада на місцях погоджується прийняти сміттєвози, але завжди з'являються люди, які проти. Востаннє цього вівторка львівське сміття завернули з обласного Миколаєва. В цілому той обсяг сміття, який ми погодились прийняти від Львова, становить півтораденний обсяг міста Миколаєва. Тому я вважаю, що це популістські акції окремих політичних сил, і вони перетворили нормальну людську спробу допомогти сусідам, які опинились у біді, у політичний фарс. Міський голова Львова, каже, попросив втрутитись у ситуацію прем'єр-міністра України. Зараз возимо фактично відходи по всій Україні. Це вартісно, це дуже дорого, але інших варіантів немає, тому що місто має бути в чистоті. Я попросив пана Гройсмана допомогти, щоб були відповідні доручення головам обласних державних адміністрацій, прохання до мерів міст, щоб було сприяння, тому що 100 днів ми є в блокаді. Що ж стосується будівництва сміттєпереробного заводу, мер каже, що фахівці саме закінчують технічне завдання на його проектування. Оксана Лабойко, Вікторія Васкевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.